Меркурій, Фау-2, Сатурн – найпотужніші ракетоносії людства прикрашають скромну двокімнатну квартиру. Точніше, їх паперові аналоги. А вже ж у зменшеному масштабі. Макети – справа рук 13-річного звичайнісінького хлопця. Один з етапів створення інженерного шедевра хлопчик демонструє нам. Це ракета «Титан-2». От це от перша ступінь, от це от друга ступінь. Зараз будемо з'єднати їх. Одною... как бы частью корпуса. Для этого у нас есть ножницы, распечатка и клей. Шлях до космосу почався з закоханості у морські хвилі. Останню як рукою зняло після одного випадку. Шторм був. Так, ну не совсем испугался, когда волны в 2 метрах от палатки, сзади тебя глиняный обрыв такой стоит, стена, и некуда деваться. Антон обрав собі більш спокійне хобі. Захопився космічними кораблями. Безсонні ночі, купа перелопаченої літератури і перший пішов. Потім другий, третій і так далі. Зараз колекція ракет в Антона чимала. Одна ракета «Сатурн», аналог найпотужнішого у світі американського ракетоносія, навіть пройшла успішний шлях зльоту. Піднялася на висоту 3-го поверху. А імпровізованим Байконуром стала звичайна лісопосадка. Задатки конструктора у сина у крові, каже мати юного будівельника ракет. Муж у мене закінчив ракетно-воєнне ракетно-зенітне училище в Полтаві в своє время. Тобто вже теж, видимо, засматривався на зірки, на небо, вот, мечтав літати. Його отец в своє время теж поступав в воєнне училище, зв'язане вот, з польотами. А улюбленою Антоновою іграшкою у дитинстві був конструктор Лего. Це було часами просиживання за конструктором, причому поражало те, що він робив моделі без інструкції. Кумир для юного Антона – легендарний Сергій Корольов. А блакитна мрія – створення принципіально нового супутника. Вона нічого вміти і взлітіти по-особливому не повинна, але вона повинна бути другая по конструкції. Таких ракет ще не створюють. Ентузіазм, помножений на прагнення, запорука успіху. І всього цього в Антона з лихвою. Ірина Долгополе, Віталій Правдюк, деталі.